Дима, як один з авторів цієї поправки ще в 2015 році, хочу подякувати, що міністерство, на мою думку, фахово працює, але є запитання. Ми за два роки, якщо не помиляюсь, придбали за 2015-2016 десь 1100 квартир. Так? Були зловживання на місцевому рівні, тому що ми ці кошти віддавали на обласні адміністрації. Бо перше питання, який стан розгляду тих зловживань, чи є якісь там дані або правоохоронних органів. І друге, потім був змінено порядок, і кошти пішли вже безпосередньо на руки нашим сім'ям сім'ям загиблих і сім'ям поранених. І виходить, що у нас чомусь зменшилась кількість квартир. Тобто ми виходимо там десь на 400 квартир, хоча на 30 мільйонів збільшена сума до 230 мільйонів. От чим це пов'язано? От тепер якось я не можу зрозуміти самої арифметики. За два роки купляли 1100 квартир по 300 мільйонів в рік, тепер 330, і тепер у нас всього там під 400 квартир виходить. Тут питання ще не кількості, а якості, тому що дуже були негативні ситуації, коли придбавалися квартири дуже поганої якості. Цей приклад найбільш показовий, це по Хмельницькій області. Героя України вдова Зубко отримала просто зруйновану квартиру за завищеною. Навіть ті суми, які зараз менше, але це була завищена вартість. Чому? Тому що вони продавали її два роки і не могли продати за тією ціною, за якою придбали. Тому цей механізм від себе виправдав. Всі формули, вона однакова для всіх, розрахована за вартістю квадратного метра, який встановлює Мінрегіон, в залежності від коефіцієнтів, місця проживання людини. Це в тому числі вплинуло на якість. Квартира придбавається один раз, людина її обирає сама. Тому тут питання ще рівня задоволення потреб і скарг. З того часу, поки ми перейшли на новий механізм, ми не отримали. Ми додавали кошти минулому році ще до цієї програми, так було. Додавали. У мене є прохання, щоб ми саме по голові Зубкова, щоб ми звернулися там поготовий колективно, бо нема розслідування. Нема розслідування по деяким обласним адміністраціям, так нема фактів розслідування, те, що навели. Жахливий приклад, коли дали не в тому залишки, де живуть, герої України, дали просто зруйноване приміщення. Виходимо з цим на трибуну Верховної Ради і так в кінці воду все тихо. Ну, дякую.